Пам'ятник гідності пропонують встановити на Майдані Небесної Сотні. Це колишня площа Театральна. На думку громадських активістів, він має нагадувати, що саме із цього місця почався Вінницький Майдан. Ідею появи революційної скульптури подали Подільська громада, Гармонія та Опора висунули ще у лютому місяці. Вони вже розробили план дій і закликають небайдужих городян долучитися до реалізації цього проекту. Тему продовжує Оксана Святенко. Майдан Небесної Сотні – місце для пам'ятника гідності. Так вважають громадські активісти міста. Мовляв, у Вінниці революція розпочалась саме з цього місця, коли 21 листопада активісти вийшли висловити свій протест колишній владі щодо непідписаної угоди з Євросоюзом. Крім того, усі три місяці на колишній Театральній стояв Майдан. Пам'ятник світлий, пам'ятник саме гідності. І ми розуміємо прекрасно, що цей процес не одного дня. Що для цього треба і зробити, провести відповідні процедури. І крім цього, потрібно зібрати кошти, щоб не тільки словом прокричати, а й ділом зробити. Час нас піджимає. Проект майбутнього пам'ятника обиратимуть та творитимуть самі вінничани. Спочатку відбудеться конкурс, свої ідеї на нього зможуть представити не тільки професіональні скульптори, а й аматори і навіть школярі. Виставку ескізів організує спеціальна координаційна рада, а громада визначить остаточний варіант. Роботи вистачить всім, тому що це загальна справа і є просто так, хто є просто простим громадянином, якщо має бажання, будь ласка, також долучайтеся, приходьте, беріть цьому участь. Аби потім знову не стало запитання, да, тобто, коли буде проведений конкурс, і скажуть, ой, там зібралися декілька чоловік, вирішили. Я думаю, що ніхто не хоче, щоб це було питання декілька чоловік. У нас прекрасне місто. І Вінниця завжди відрізнялася тим, що ми завжди знаходили якусь таку спільну думку вирішення спільних питань. На думку громадських організацій ініціаторів, пам'ятник має відрізнятись від меморіалу. Нагадаємо, перед Великоднем у сквері Козицького активісти встановили пам'ятний знак героям Небесної Сотні та звернулись з проханням до міської влади увічнити їхні імена саме на меморіалі слави. У мерії прохання підтримали, але після трагічних подій на сході планують вписати ще й прізвища вінничан, загиблих під час антитерористичної операції. Це не просто меморіал, це не просто, ми кажемо, меморіал, це пам'ятник гідності. Давайте рознесемо ці дві речі. До героїв приходять з квітами, і там є місце, і там є підстави, важливо, щоб там це відбувалося. І друга важлива позиція – це має бути місце, яке би сказало, що Поділля інше. Воно хоче гідності. Встановити символ гідності у Вінниці планують до річниці революції на Майдані. Авторів найкращих трьох проєктів нагородять грошима. Переможцеві віддадуть 10 000 гривень. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».